Розбій в один і той же час. У Жовтневому районі Дніпропетровська затримали зловмисника, який нападав рівно о 9:30 ранку. Раніше судимого за розбій 23-річного мешканця села Єлизаветівка спіймали на гарячому, коли той шукав чергову жертву. За три дні затриманий скоїв три напади. Останньою потерпілою стала неповнолітня дівчина. Своїх жертв обирав серед перехожих з телефоном у руці. Далі погрожував ножем і забирав майно. Хлопець у скоєному зізнався та виправдовується. Ну, вони, якщо не беруть государство наше, якщо я судимий, все, мене не приймають. Даже в тому селі, в якому я жив, я не іскав ні дитину, ні жінку, ні старшого возраста. Хто попадався, того відбігав. Вказані злочини, мабуть, вчинювалися в один і той самий час, тому що в цей час дівчата йдуть до школи, а жінки на роботу. Світлий час доби, вони почувають себе досить безпечно.